Зараз ми знаходимося на вулиці Купчинського. Позаду мене відбувається затримання. Тут присутні працівники Служби безпеки України і Державного бюро розслідувань. Коментувати нам ситуацію на місці вони відмовилися. Очевидці, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповіли, що бачили. Я не бачу до кінця. Ну, накрили машину з грішми, що це все. Ну, от з магазину і все тільки все, що побачив. Я не знаю, тут вже все стояло, коли йшов. Ну, хвилин 40 вже. Затримання посадовців нам телефоном прокоментувала речниця Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. За вказані кошти посадовці ДФС обіцяли уникнути кримінальної відповідальності громадянину. І наразі проводяться першочергові слідчі та інші процесуальні дії. Також вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та направлення до суду клопотань про обрання запобіжних заходів. На жаль, скільки тривала операція та перші якісь висновки ми не можемо назвати, це таємниця розслідування, поки наразі це вся інформація на сьогодні. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.